Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього вівторка. Вбивство дитини і суїцид розслідує харківська поліція. На Харківщині масово гине риба. Облдержадміністрація заплатить півмільйона за навчання посадовців. У Харкові жінка задушила власного 10-річного сина та наклала на себе руки, перерізавши вени. За даними поліції, харків'янка мала фінансові проблеми та не могла повернути кредити. Детальніше розкажуть наші журналісти. 13 липня близько 8 години вечора лікарям швидкої допомоги повідомили про те, що на порозі будинку по провулку Тбілійському лежить тіло жінки без ознак життя. Коли бригада прибула на місце події, дійсно на порозі будинку знайшли жінку 37 років у стані біологічної смерті. Були численні різані рани на руці. Потім з'ясувалося, що у будинку ще є тіло дитини, хлопчика 10 років, з слідами удушення. Поліція встановила, що мешканка Новобаварського району задушила власного 10-річного сина, після чого порізала собі вени та померла від втрати крові. Жінка жила в будинку з матір'ю, дитиною та братами, один з яких і знайшов її тіло та викликав медиків і правоохоронців. Батька загиблого хлопчика поліція поки що не встановила. За їхньою інформацією, у жінки була ще одна молодша дитина. Проте вдома її не було, а де вона зараз – невідомо. За словами сусідів, жінка спиртними напоями не зловживала, поводила себе спокійно, проте останні півроку мала фінансові проблеми. Нормальна була жінка, абсолютно адекватна, ніхто там не був навіть подумав. Убили з того, що кажуть, що долги були, а долги непонятно, які були, може великі, може маленькі. За інформацією правоохоронців, харків'янка не могла повернути кредити, хоча й мала роботу. Вона неофіційно працювала швачкою. Через фінансові проблеми жінка перебувала у депресивному стані. Яку саме суму заборгувала, слідство поки що не розголошує. В кімнаті поряд з трупом хлопчика правоохоронці знайшли предсмертну записку. В ній жінка просила вибачення у родичів. Жінка зарекомендувала собі як добропорядний громадянин, працювала, виховувала дитину. На обліках ніде не перебувала. У передсмертній записці вона просила пробачення у різних та просила нікого не звинувачувати. Слідство розглядає декілька версій обставин, серед них як кредитні заборгованості, так і інші негаразди у житті. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко. Вечірні новини. На Харківщині масово гине риба. На проблему звернув увагу антикорупційний блок учасників АТО. Громадські активісти в цілому не задоволені екологічною ситуацією в регіоні і вважають неефективною роботу профільних чиновників обласної влади. Детальніше в сюжеті. Відео, де весь берег Печеніського водосховища, усіяний мертвою рибою, з'явилось у соцмережах кілька днів тому. Ми приїхали до Старого Салтову, аби на власні очі побачити, що там відбувається. Великого скупчення мертвої риби у Старому Салтові зараз немає. Можна побачити тільки поодинокі рибини, які плавають у комишах. Але неприємний сморід все ж таки відчувається. На ситуацію з мором риби звернули увагу представники антикорупційного блоку. Так як департамент екології обласної адміністрації попросту не виконує свою функцію, такі явлення повсеместно і жалоби приходять не тільки зі Старого Салтова, конкретно це Сєвєрський Донецьк, також це касається Люботіна і в цілому всіх водойомів по Харківській області, яких, к сожалению, вже на пальцях можна пересчитати. На ситуацію з екологією в області неодноразово звертала увагу Юлія Світлична, яка очолювала Харківщину попередні 4 роки. Мене не задовольняє робота департаменту екології природних ресурсів Харківської обласної державної адміністрації. Я розумію, що у вас недостатньо повноважень, щоб припиняти правопорушення в екологічній сфері. Але той стан справ, який сьогодні є в департаменті,
мене точно не влаштовує. У вересні 2019 року Юлія Світлична, перебуваючи на посаді голови облдержадміністрації, ліквідувала департамент екології та природних ресурсів та звільнила його директора через малоефективність роботи. А вже у грудні цього ж року новопризначений голова адміністрації Олексій Кучер повернув ліквідований департамент та відновив на посаді Андрія Тимчука. Единственное объяснение этому я могу найти, это в незадекларированных доходах Тимчука и Кучера. Ну, для меня это очевидно, потому что все прекрасно знают, как работает экология в нашей области, и ограничивается их функция только поборами из бизнеса и закрытием глаза во время проверок и выдачей всяческих корупционных разрешений. Антон Сосницький дивується, чому саме чиновників зі скандальною репутацією влаштовує на роботу або відновлює на посадах нинішній губернатор Харківщини Олексій Кучер. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, вечірні новини. Держслужбовці у Харківській облдержадміністрації навчатимуть української мови. Посадовцям також прочитають лекції з культури мовлення, діджиталізації, рівноправності чоловіків і жінок та запобігання корупції. Харківська обласна державна адміністрація витратить на підвищення кваліфікації державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування 544 тисячі 960 гривень. Це стало відомо з відповідного тендеру, опублікованого на сайті державних закупівель «Прозоро». Згідно з документацією, до кінця 2020 року навчать 1100 посадових осіб. Заняття мають розпочатися 14 вересня. А зараз на зв'язку з нашою студією доктор політичних наук Ігор Поліщук. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю вас. Поговоримо наразі про витрачання державних коштів, коштів платників податків. Ви чули про те, що державною облдержадміністрацією було вирішено витратити певну кількість грошей на навчання своїх посадовців. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи доцільним є витрачання такої кількості коштів на освіту державних службовців? Ну, я от почув ті напрями, за якими будуть підвищувати кваліфікацію державним службовцям. Звичайно, у мене як споживача адміністративних послуг, як просто громадянина, є багато питань до тих напрямів, які будуть викладатися нашим державним службовцям. Ну, як колишній державний службовець, я скажу, що це така загальна практика підвищення кваліфікації. Але ми, я от пригадую, проходили з інших напрямів. Ну, підвищення комп'ютерної грамотності, от скажімо, там. Але українська мова у нас не була, тому що вважалося завжди, що державний службовець, коли він подає документи на конкурс, ну, конкурс на заміщення певної вакантної посади в органах державної влади, то він же апріорі має знати українську мову, тому що це вимога закону про державну службу. Якщо ти не знаєш українську мову, то ти не можеш бути державним службовцем. Тому як розцінювати оцей напрям українська мова для тих людей, які вже мають вищу освіту, а це теж вимога до державних службовців будь-якого рівня. Вони мають, для того, щоб працювати в органах державної влади, мають відповідний освітній ценз. Якщо в тебе немає вищої освіти, ти не можеш претендувати на посаду в органах державної влади. Ну, бачите, це, я кажу про виконавчу владу, у нас депутати є взагалі, мені здається, без освіти, тому що вони демонструють такий іноді жахливий рівень, що виникає питання, де вони взагалі, де вони виховувалися, де вони проходили освіту. Але от виконавчі органи державної влади, вони завжди мають оцей освітній ценз. Тому, ну, в мене багато питань. Навіщо витрачати такі шалені кошти на ті напрями, які і так мають бути вже опановані апріорі державними службовцями? Тобто, ну, наскільки це виправдано? Це велике питання.
Пане Ігоре, давайте наразі перейдемо до ще одного рішення, яке було прийнято у Харківській обласній державній адміністрації. Там поновили на посаді директора департаменту екології пана Андрія Тимчука, ну і, власне, весь департамент. Але восени весь цей департамент разом із директором було звільнено через погану роботу. Як прокоментуєте таке повернення цього департаменту на свої посади? Для чого взагалі створюється та чи інша структура? Щоб ми потім могли якимось чином оцінити ефективність даної структури. Чому, скажімо, пані Світлична тоді пішла на те, щоб скасувати? Тому що ніяких результатів не було у цього департаменту екології та природних ресурсів. І сьогодні ми, от якщо подивимось рівень забруднення навколишнього середовища, скажімо, інші там показники ефективності діяльності даного департаменту, ну, нема чим похвалитися, нема чим похвалитися. Я думаю, що відновили чому? Тому що є певна, от знаєте, така хвиля, вона йде згори, ця хвиля, я маю на увазі з президента, мабуть, який от в своїх виступах, там я дивився певні, ну, декілька було виступів, де він каже там про екологію, от ми маємо там захищати екологію, екологію. От почули наші місцеві чиновники і взяли під козирьок, як кажуть. Тому цей департамент відновлено, але, я ж кажу, це, мені здається, не стільки місцева ініціатива, скільки просто виконання, ну, таких певних тенденцій, певних вказівок згори. Дякую вам за ваш коментар, пане Ігоре. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що на зв'язку з нашою студією був доктор політичних наук Ігор Поліщук. Дивіться далі у вечірніх новинах про таке. Нічна злива перетворила Харків на Венецію. Над Харковом помітили рідкісне космічне явище. Рекордна кількість опадів випала на Харків минулої доби. Затоплені машини, водоспади у під'їздах. Вночі харків'яни плавали по місту на надувних матрасах. Так, начебто вулиці – це русла річок. Як пережили стихійне явище мешканці міста та області, розкажемо далі в сюжеті. Раннім утром дзвонок дежурного меня разбудил, у нас катастрофа, на нас йде сіль. І все це заповняє нижній етаж цокольний. Така надзвичайна ситуація в історичній будівлі планетарію у центрі міста трапилась внаслідок нічної негоди. Директорка закладу говорить, на її пам'яті це вперше. Дощова вода і бруд ще досі на підлозі. Ніхто не знає і не пам'ятає такого, щоб зі сторони переулка Кравцова поток грязі приходив прямо-таки сюди. Стихійне явище третього червоного рівня. Саме це пережили харків'яни минулої ночі. Дуже пощастило, що негода пройшла вночі, говорять метеорологи. Адже якби такий дощ був удень, життя міста було б повністю паралізоване. В Харкові випало 90 мм, що составляє абсолютний рекорд по кількості випавших осадків от за сутки. От такого ніколи ще не було. От по області випало до 115 мм, що составляє 190% місячної норми. Хочу сказати, в Харкові 90 – це півтори місячної норми випало за сутки. Ще жодного разу такої кількості опадів на Харківщині не було зареєстровано, зазначають метеорологи. Нічна погода побила всі рекорди, а Харків опинився в епіцентрі негоди. От, тачка вже пливає. Як там, Зой, обстоять діла? З учорашнього вечора соціальні мережі і пабліки заполонили відео з наслідками негоди. Дощ, не зупиняючись, ішов всю ніч. Дороги у місті були більше схожими на ріки, а саме місто стало нагадувати Венецію. Просто одеське. Ніагарський водопад. Це відео зняли мешканці будинку на вулиці Плитковій, 19. Дощ в під'їзді зали всі поверхи. Вода потрапила навіть в квартири. Весело, мам. Мешканці приватних будинків постраждали не менше. 9 одиниць техніки та 27 рятувальників боролися з наслідками дощу в приватних домоволодіннях. Всього ДСНСники відкачали близько 3000 кубометрів води. Дорожньо-транспортні пригоди сьогодні вранці також стали нерідким явищем. Там плаває Волга.
Таксист Роман, який працює з опів на восьму ранку, говорить, що бачить вже 10-ту аварію, хоча сам, вийшовши на роботу, в складну ситуацію через наслідки негоди не потрапляв. Дождик йшов, але більше хлуш не було. Так, небольші послідки після ночного дождя. Немножко грязі. Так, в принципі, нормально. Постраждали також села і селища на Харківщині. За добу через грозу було знеструмлено 50 підстанцій в 4 районах – Коломакському, Зміївському, Красноградському та Первомайському. Синоптики обіцяють значні дощі і цієї ночі, а от вже наступного дня опади практично зупиняться. Помітне підвищення температури почнеться вже з кінця робочого тижня. Олена Полученко, Альона Варємківська, Євгеній Серіков, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Харківські патрульні розшукують водіїв, які в ніч на 14 липня через негоду втратили автомобільні номери на дорогах міста. За даними поліції, в управлінні зберігаються більше 10 таких автомобільних номерів. Для того, щоб забрати номерні знаки, водій має надати патрульним документ, котрий підтвердить, що державний номерний знак належить саме йому. Зробити це можна в управлінні патрульної поліції Харківської області по вулиці Шевченка, 26. Понад 500 осіб евакуювали напередодні через повідомлення про хибні замінування у Харкові. Повідомлення про закладення вибухівки надійшло до поліції електронною поштою. Мова йшла про замінування понад 240 об'єктів – аптек, пологових будинків, відділень швидкої допомоги, магазинів, гіпермаркетів, торгових центрів, банків, залізничного та автовокзалів, а також аеропорту. На місцях працювали слідчо-оперативні служби, вибухотехніки та кінологи. Вибухівки в жодному випадку не виявили. Інформація зареєстрована в поліції. Особи, причетні до хибного повідомлення, встановлюються. Вода із присмаком бензину. У соцмережах з'явилася інформація, що у селищі Андріївка Балаклійського району забруднена колодязна вода. Чи справді це так, з'ясовували наші журналісти. Інформація про те, що в селищі Андріївка Балаклійського району в колодязях вода із присмаком бензину, з'явилась нещодавно в соціальних мережах та пабліках. Газобензиновий завод загадив всю воду. В половини селища в колодязях бензин, а не вода. Пити її не можна, купатися теж не можна. Свердловини не допомагають. Поставка води по двом обраним вулицям. По всіх вулицях не їздять, нібито немає маршруту. Знімальна група «Р1» вирішила перевірити, чи справді люди потерпають від неякісної води. Заїхавши в Андріївку, бачимо кілька забитих колодязів. Перша ж перехожа говорить, проблема така існує, але не в неї. А я ж не знаю. У мене немає в колодязі бензину. Є взагалі таке? Ну, є, звісно. А розкажіть нам, будь ласка, ми сюжет про це зробимо. Та діляйте, що хочете, я нічого не хочу, щоб ви не знімали. Заходимо в один з будинків по центральній вулиці. Господиня розповідає, колодязь забили, тільки-но до будинків провели трубопровід. Але з нього біжить технічна вода, питну воду привозять. Возять нам воду понеділок, середа і п'ятниця. Набираємо ємкості і пользуємося. Вода в нас ще, ну, трубопровод, водопровод проведений. Угу. Теж пользуємося, купаємося, поливаємося, живі. Так що... Рушаємо далі. Біля місцевого магазину питаємо у чоловіка, чи є в селищі проблема з колодязною водою. Здравствуйте. А ви місцевий? Ну, а ви не з... Нам інформація поступила, що у вас в колодцях вода з бензином в перемішку. Це є таке чи ні? Ну як, воно було раніше, коли бензиновий цей. Знаю, зараз може це напротив заводу, де кладбище, там може бути таке, да? Може там, то до них. Центральною вулиці вирушаємо у бік села, що вказав чоловік. Біля ще одного магазину питаємо продавчиню. Була інформація, що у вас в колодці вода з бензином перемішана трішки. У мене немає такого. Я живу з другої сторони Андріївки. До нового селу спуститься. Ага, все, спасибо вам большое. Все туди до кладбища, ближче там дома. Таке ж питання задаємо чоловікам біля місцевого підприємства. Говорять, чули про цю проблему, але самі не зіштовхувались. Інформація, що у вас тут в колодцях вода, чуть-чуть бензина. Є таке діло? Не знаю. Все, все в порядку? Скільки я тут живу, а коли-то там у них був прорив, а з газобензинового по сей день возять в район хлібзавода воду. Ага.
тому що в колодцях був конденсат. Прямуємо до вулиці на краю села, куди вказували місцеві. Там нам трапляється працюючий колодязь. Вирішуємо спробувати, яка в ньому вода. Жодного запаху чи смаку бензину? В колодцях вода з бензином в перемішку. От ми тут спробували, вроді би, хороша вода. А була взагалі якась така проблема? Просто... Була якась проблема така, ну, зараз, вроді би, не слышала я жалоб. А ми слышали, що вам, ну, може, не вам, а на якісь вулиці воду завозять? Да, завозять. А для чого? От, тому що там нет води. От далі вулиця Чернишевська, туди далі кладбище, там у них взагалі скважин, скільки не б'ють, води ні. Знаходимо колонку біля будинку на околиці кладовища. Вона дійсно не працює. Як вдалося з'ясувати у місцевих мешканців Андріївки, проблема із колодязною водою в селищі дійсно існувала. Та поки, може, і тимчасово вона відсутня. На нестачу питної води ніхто не нарікає. Проте стало очевидним, що дописи у соціальних мережах, навіть емоційні і відчайдушні, не завжди відповідають дійсності і потребують аналізу та перевірки. Юлія Котелевська, Євген Сіріков, Вечірні новини. Над Харковом помітили рідкісне космічне явище – комету Неовайс. Астрономи вважають найяскравішою за останні 7 років. Небесне тіло отримало свою назву на честь одноіменного телескопу, за допомогою якого його і змогли роздивитися. Де можна побачити яскраву комету – далі в сюжеті. Комета Неовайс була відкрита в березні цього року інфрачервоним космічним телескопом. Звідси отримала і таку назву. На початку липня вона перебувала на мінімальній відстані від Сонця – майже 500 мільйонів кілометрів. За космічними мірками це дуже невелика відстань. Начало года нас немножко разочаровало, потому что две кометы, которые пролетали непосредственно в близости от Солнца, кометы Атлас и Сван, они рассыпались, они не оказались такими яркими, как мы ожидали. И вдруг, неожиданно, космический телескоп Neowise открывает комету, которая начинает с каждым днем становиться все ярче. Галина Железняк пояснює, для вчених комети дуже важливі, тому що вони дозволяють досліджувати розвиток небесних тіл. Комета – это ледяная глыба, которая имеет каменное ядро, а внутри обязательно это каменное ядро несет то вещество, которое со времен зарождения Солнечной системы было в нашем мире. Это происходило 4,6 миллиардов лет тому назад, формирование и планет, и комет – вместе з молодим сонцем. Все це образувало наш космічний дом. Найкращу яскраву комету можна буде побачити 23 липня, коли вона наблизиться до Землі на мінімальну відстань. І її буде добре видно і неозброєним оком. Орієнтиром слугуватиме ковш Великої Медведиці. В начале июля она была достаточно далеко под звездой Капеллой. Сейчас она уже приближается к ковшу на этой неделе, то прямо под ковшом мы будем наблюдать ее. Комета будет, конечно, здесь в расцвете своем, максимально хорошо видна. Як виявили вчені, комета Неовайс має 3 хвоста, хоча астрономам потрібно більше даних і аналізу, щоб підтвердити цю інформацію. Олена Верекомська, Євген Сиріков, Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові дощу не очікується, небо буде вкрито хмарами і з проясненнями, а стовпчик термометра підніметься до 21 градуса вище нуля. А я з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось.